Є страви, які не втрачають своєї популярності навіть через роки. І на мою думку, запіканка є саме таким десертом. На нашому каналі вже є декілька різних варіацій, але сьогодні я поділюсь рецептом моєї улюбленої класичної запіканки з родзинками. Інгредієнти, як завжди, дуже прості та доступні, тому уважно слідкуйте за руками та відтворюйте цю смакоту у себе на кухні. Розпочинаємо приготування ми з того, що до сметани або густого білого йогурту додаємо манну крупу та перемішуємо. Виходить така досить густа консистенція, і цю суміш ми поки що відставляємо в сторону на 5-7 хвилин, доки займатимемось іншим процесом. Далі ми підготуємо основну сирну масу. Для цього візьміть кисломолочний сир, яйця, цукор, а також ванілін чи ванільний цукор за своїм смаком. Кисломолочний сир можете брати будь-якою жирністю, але враховуйте те, що чим вища жирність, тим смачнішою запіканка вийде в результаті. Цукор теж регулюйте за своїми вподобаннями, особисто я полюбляю менш солодкі запіканки, тому додаю менше цукру, якщо любите більш солодкі, то додавайте більше. А замість ванільного цукру можете ще додати цедру цитрусових, це теж має бути дуже смачно. Після того, як всі інгредієнти ми змішали в одній мисці, нам потрібно пробити їх занурювальним блендером. Цей процес ми робимо для того, щоб наша запіканка вийшла гладкою та однорідною текстурою. Але якщо у вас немає блендера, то не хвилюйтесь, можете просто попередньо сир перетерти через сито і маса теж стане більш однорідною. За час, доки ми готували сирну основу, то манка вже встигла набухнути, тому додаємо саме її. За бажанням можете масу пробити ще раз блендером, але я цього не робила, просто злегка перемішую все вінчиком до повного об'єднання. На цьому етапі і в цілому в цьому рецепті можете перемішувати все досить активно, на смак та текстуру це ніяк не впливає. І в цілому наша сирна запіканка вже готова до випікання, але я вирішила ще додати за класикою звичайні родзинки. Одразу скажу, що родзинки я використовувала в звичайному вигляді і попередньо ніяк не замочувала. І якщо ви їх взагалі не полюбляєте чи хочете чогось цікавішого, можете спробувати додати інші сухофрукти або ж взагалі свіжі чи заморожені ягоди. І тепер наша сирна маса повністю готова, тому займемось формою для запікання. Форму ви можете брати будь-яку, яка у вас є чи яка вам подобається. Я цього разу обрала скляну, можна випікати також у силіконовій. Силіконові форми я зазвичай нічим не змащую, адже до них і так нічого не пристає, а от скляні чи інші я рекомендую змастити шматочком вершкового масла і злегка присипати манною крупою. На таку форму мені достатньо приблизно 2-3 столові ложки манної крупи, адже шар має бути досить тоненький та рівномірний. Для розподілення манки можете використовувати щіточку, але особисто мені набагато зручніше просто потрясти формою в різні сторони і вона розсипається так, як їй потрібно. І тепер, коли форма підготовлена до запікання, ми можемо переливати нашу сирну масу до неї. За допомогою лопатки чи ложки обов'язково допоможіть масі розподілитися рівномірним шаром і щоб верх був гладеньким. Також у самій масі може залишатися якесь повітря, тому перед тим як ставити все у духовку, декілька разів можете постукати формою об стіл. І вже після цього можна ставити випікатись запіканку у завчасно розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 50-60 хвилин. Залежно від вашої духовки, від форми та товщини самої запіканки вам може знадобитись більше або менше часу, тому завжди орієнтуйтесь індивідуально. Але після випічки вона має бути злегка рум'яного кольору і по центру залишатись желейної текстури. Одразу запіканка виходить досить м'якою, і тому перед тим, як її розрізати та подавати до столу, я рекомендую запіканку повністю охолодити. Свою запіканку я вирішила подати із свіжими ягодами полуниці, і погодьте, що це виглядає не менш гарно та ефектно, ніж чизкейки, які так популярні зараз. А на смак цей десерт виходить теж в міру солодким і з дуже ніжною, приємною текстурою. І ви тільки уявіть, яка тут кількість білку за рахунок кисломолочного сиру та яєць, тому цей десерт можна вважати ще й корисним. І раптом ви або ваші діти не полюбляють кисломолочний сир, то я щиро рекомендую спробувати подати його саме у вигляді запіканки. Дякуємо за ваш перегляд, не забудьте поділитися своїми враженнями у коментарях, а також підписатись, щоб не пропустити ще більше нових рецептів. Усім до зустрічі!